Есть исследования, которые говорят, что 96% людей читают только заголовки. Якщо я не помиляюсь, то ти ж займався музикою, так? Багато чим займався, так. Ну, розкажи про свій такий перший контакт з цифровими інструментами і контакт як митця, і як глядача, якщо ти пам'ятаєш це. Ну, комп'ютер нам купили у 97-му році. От, і десь в 98-му брат у мене ходив у музикальну школу, йому поставили, якщо не помиляюсь, був Cakewalk. Не Кубей ще, типу Cakewalk, потім він став Кубейсом, якщо не помиляюсь. Чи навпаки, ну, навпаки, стосик, по-моєму, це був ще Cakewalk такий, типу, там, старий. Коротше, а в 98-му році, чи, коротше, я нещодавно також дивився, що в 98-му році я робив перше відео на Adobe Premiere, якусь нарізку з кіно, тоді були кіно, ну, типу, диски з кіно, там, зі стрічками на 1.5 гігабайта на двох дисках. От, і я, типу, якийсь там під музику, під іншу зробив, типу, ролик на 5 хвилин, скажімо так. От, і це прикольно, тому що зараз я займаюся майже тим самим, тільки воно набагато важче. От, і я також працюю в Прем'єрі, типу, але вже After Effects, там, 360, усяких штук, ну, такого плану. Тому майже займаюся тим же самим, тільки через дофіга років, от, через 25. От, а потім також займався музикою електронною, ну, типу, всіми цими там інструментами. Це також це були і різні, і Cubase, і все, що хочеш. А починався з, зараз тобі скажу, були такі програми, вони називалися там EJ, чи там щось таке, типу, там, для написання а-ля електронної музики, типу, семплів, там, з кусочків таких. От, і у мене було також там до 2000 року можна було сказати, що у мене було вже два альбоми такої музики зроблені, да. От, тому було доволі цікаво. Ну, да, до 2000-го. На жаль, я не там зберіг цю музику, але деякі треки я пам'ятаю, вони були дійсно прикольні. От, ну, цікаво було, тому що я робив семплінг з групи Aria, чи ще щось, я тоді не знав слова семплінг, ну, типу, а потім дізнався. От, а потім, ну, якби я постійно займався цими діджитал інструментами різними, там, для обробки графіки, скажімо так. От, а потім діяльність моя прийшла, я робив там вечірки, концерти, і як піарник працював там музичній індустрії, і з брендами працював, які на концертах, на великих подіях представлені. Ну, це, як правило, всякі алкоголь, там, не знаю, великі банки, машини і такого плану. Тобто, така івент-індустрія пішла, але вона також пішла з концертів, тому що концерти мене захарили, і я там робив і від нормальної музики, класної і прям дуже прикольної, до концерту типу АК-47, Нагана і Гуф, і ми були перші, хто привіз їх там, і у нас були солдаути, ну, але дві ж такі, я там був завжди трошки, типу, збоку, там, з патлами ходив, коли хлопці ходили там в татухах і, типу, оголені, начисто такого плану. От, а потім перейшло також до цих брендів, також музика, всякі різні штуки, пов'язані з графікою. От, також я постійно, коли і концерти ще робив, я робив всякі афіші, відео і такого плану, і для себе, і там трошки не тільки. І от воно насправді просто через багато років прийшло до того, що я також зараз роблю свої проекти, власне, культурні, але по факту також часто розробляю для них і дизайн, і графіку, і відео, і також в самих проектах також використовую все, що можна у діджитал інструментах. Тобто, наприклад, ми, коли зробили артефакт Чорнобиль-33 в Річковому вокзалі, ми зняли відео, ми зробили відеозвіт, але, типу, теж, знаєш, зробили ненормальний відеозвіт. Точніше, у нас було, я не пам'ятаю, скільки грошей, типу, $1000, щось такого плану, $1000 на фінальне відео. От, але ми знімали кожного дня, там майже там декілька людей знімали, 14 діб, ну, типу, типу того, також не були перформанси. Коротше, ми витратили багато своїх власних грошей на все це, але по факту таки взяли і змонтували не з того, що відзняли, а також домовилися з хлопцями, і вони на камеру Insta Pro 2, якщо не помиляюсь, зняли 360 відео. Воно у нас також було на цій виставці, от на бієналі представлено.
І тоді воно казалось мені, знаєш, таким, ну нормально, прикольно. Зараз я дивлюсь, думаю, блін, а чомусь я нічого прикольніше поки що не бачив на, ну, там, серед знайомих і взагалі в цьому полі. Тобто я думав, знаєш, це така проба піра, а виявилося з 2 роки, що краще нічого так цікавішого не було. Також я робив декілька, потім працював з цим 360, з тим, що у нас було. Там були деякі сцени зняті в Чорнобилі, і також вони приходили в відеозвіт з цієї нашої події, тобто ти опиняєшся на виставці, потім воно так з'являється навколо цей Чорнобиль, потім там знову чоки танцюють, потім бах, вони вже танцюють начебто в локації в цій, там прикольні локації були, типу градірні такого плану, прям такі, ну, дуже класне зняття. От я також почав на них там накладати в 360, в стерео 360, типу різну графіку, і також, типу, я спілкувався зі знайомими хлопцями, такою, ну, типу, кажу, а виявилося, що ніхто у нас, я не бачив, щоб хтось у нас робив, типу, в такому, насправді, важкому виді цифрового мистецтва різні об'єкти, тому що, ну, треба дуже запарюватись, прям як з графікою, як в кіно. Тобто дуже багато слоїв, то треба там прораховувати, як це все буде зроблено. Набагато простіше там зробити 3D-модель, залити її в якийсь двіжок, типу скетчфап, і казати, от я зробив віртуозну скульптуру, можна поставити кудись. І вона ще рухається трішки, все-таки, блін, це типу космос. От. Тому завжди намагався використовувати, знаєш, типу, адепт нових технологій, це точно. Тобто завжди вимагався новітні технології використовувати по максимуму. Також у мене шаломи віртуальної реальності, відразу, як вони з'явилися там, вже покупав по якоїсь там космічній ціні такого плану. І поки чуваки на Тілебраші навчали щось робити, я з Тілебраші вже експортував 3D-моделі там у різні блендери, знаєш. Ну, тобто спочатку малюєш, потім експортуєш блендер, а потім намагаєшся з чогось щось зробити, якусь там анімовані всякі різні штуки. Ну, хоч зараз, насправді, от ми вчора презентували перше відео з звуку Чорнобиля цьогорічного. І там виявляється, які, знаєш, типу, поєднались дві ці, як називається, мої іпостасі. Тобто це і музичний проєкт, де у нас прикольні чуваки виступають, дуже класно. І він про Чорнобиль. От, і ми намагалися, щоб це були не танці на кістях, а прям такі, типу, прям саунд-арт, скажімо так. Щоб це була така музика, яка про Чорнобиль, але навіть від хлопців, хто займається більш танцювальну музику, але щоб вона була більш як про мистецтво. От, і у нас вийшло так, що це із повагою зроблено, це не про танці, а прям, типу класно сісти, подивитись десь годину відео. І також там є 3D-графіка. Тобто Діма Калов у нас починає грати в Чорнобилі, в таких, типу, в місті Чорнобиль. Ми показуємо різні пусті дома, де потім він з'являється під колесом огляду, потім з'являється трішки 3D-графіка, так, трішки, типу, знаєш, типу, ми заявляємо її, оп, а потім все більше і більше, і на кінець десь на 15 хвилин 3D-графіки приходять повністю в віртуальний Чорнобиль, який я, типу, робив і такий, знаєш, як арт-проєкт в арт-проєкті, типу, зробили. От. Тому вийшло дуже круто. І також там, ми там, щоб це зробити, ми використовували безліч технологій від 3D-сканування, від рендера у декільких, насправді, там, двіжках, там, і Unreal, і After Effects, і фотограметрія. Ми з дронів коли типу, літали, тепер робив потім фотограметрію, потім у мене були ці 3D-моделі, у мене були класні 3D-моделі колесо огляду, з фотограметрії 3D-моделі, потім ще їх якось обробляв, типу, взривав їх, типу, там, корежив, щоб вони були такі розвалені, і також пускав по ним різні текстури прикольні. Ну, коротше, тобто, коли ти дивишся в процесі, так, то зараз для того, щоб зробити якісь цікаві штуки, треба використовувати велику кількість різних технологій і чітко розуміти, що ти хочеш по факту і що можна використати, які саме інструменти. От, а всі ці інструменти, вони так, ну, і якщо ретроспективно подивитись, то я їх опановував просто, знаєш, так, по своєму шляху. Тобто не можна сказати, що якось одного часу я там вирішив, що буду це робити і все. Тобто, як я казав, фінально я це монтую у прем'єрі, в якому я ще з дитинства сижу, так що якось так. Та ти згадав 2000 рік, ти тоді уявляв, що це може бути роботою, бо ну, я теж написав там, я вже не пам'ятаю програму, але та ці MIDI, якусь музику, але ну, я не думав, що, та, наприклад, я не думав, що це може бути роботою, ну для мене це і не є, от, а ти вже тоді та вибрав це як напрям і... Я не вибрав як напрям, мені це було цікаво просто. Тобто, ну,
я пам'ятаю, у нас паралельно був комп'ютер, на якому можна було робити монтаж відео, да, цифрового, і паралельно ми ще дивились відеокасети. От така історія. Тобто паралельно також там 95, ну, так я можу там, ну, напевно, так, 95 до 2000 точно у нас були ще відеопрокати різні, і новинки більш швидко розповсюджувались через мережу, типу, тих, як називається, відеокасет. Було швидше взяти відеокасету, подивитися все. Тобто, і паралельно я бачив, що можна також відео, да, його робити монтаж, це було для мене цікаво, тобто, типу, вау. Тобто, це наші відеокасети, там не можна ніякого монтажу робити, да? Тому що це якась така аналогова штука повністю. От, і у мене є також це відео, я можу там його там, типу, насправді, це був, знаєш, це був фільм «Доберман», якщо не пам'ятаєш такий, ні, французький фільм. Ну, типу, там, це якийсь там все взривалось, якийсь бойовик був. Я робив йому такий, типу, як відео, такий шоу-ріл, можна сказати, цього фільму, і трек «Prodigy Voodoo People». І ще один я пам'ятаю, це була стрічка «Дуже страшне кіно 2», чи перше «Дуже страшне кіно», я пам'ятаю, коли воно вийшло, до 2000-х. І я робив його під Верку Сердючку, якщо не помиляю, щось такого плану, знаєш, може, біля 2000-х. Тобто, я зараз дивлюсь, такий, я би хотів знайти ці відео, але, ну, типу, серед моїх знайомих там, і там всіх, вони користувались попитом, тому що це була якась діч, знаєш, такого плану, типу, стрічка перемонтована, ще, типу, якийсь там, типу, пляшуть, співає Верка Сердючка, коротше, якийсь, типу, жах. От, і, звичайно, що це було просто, знаєш, мені було цікаво технологію досліджувати, тобто, від цього йшло. І на початку 2000-х я навіть не знав, що можна також цього заробляти. Я просто потім це став інструментом, який прийшов в моє життя. Можна було робити афіши, там все, там поліграфії такого плану, там для концертів, вечірок. Потім обробляти фотки для там перших соціальних мереж, знаєш, і потім там тети. А потім опа, одного там, я відеозвіти робив, робив багато монтажу і відеозвітів для брендів. Тобто бренд був на якомусь там фестивалі. Ну, вже як креативний директор, типу агенції, тобто ми там знімали, потім там я знав, що чи я змонтую, чи ще хтось. От, і ми робили і також там 3D-графіку, тобто додавав першу, да, там типу тітри такого плану. А зараз 3D-графіка це не тітри, це After Effects. У мене там 3D-моделі типу літають там в воздухі, знаю, взаємодію, тобто такого плану. Так, я хочу поспілкуватися детальніше і про проєкт «Чорнобиль» та «Артефакт», і про «Біеннале». Але перед цим спитаю про зв'язок. Та який він, на твою думку, між тим, що зараз відбувається, тим, що ти робив там, в 2000-му як таку гру і зараз як свою професію, і українським медіа-мистецтвом та 90-х, ну, з цими та старими ВХС-камерами, все, ну, роботи Гнюрицького. Та для тебе це є продовженням, та ти бачиш цей зв'язок? Так, воно тут паралельно робиться кава. Коротше, я не знав, справді, зв'язку, і я не такий професіонал у медіа-мистецтві, знаєш, напевно. Тому що я напевно, все ж таки презентую якийсь новий рух, скажімо, і не дізнавався, не досліджував українське медіамистецтво. Хоча на Біеннале я також запрошував український архів, відкритий архів медіамистецтва, я їх запрошував, щоб вони зробили лекцію, вони сказали, типу, так. Потім перестали мені відповідати, такі, ну, напевно, типу, на наступного разу, я не буду пушити, тому що роботи так вистачає. От, є велика проблема у нашому мистецтві, також, я думаю, ти про це знаєш, що ну, і в Україні також, взагалі, ну, в мистецтві 100%, що коли приходять нові люди, вони такі думають, що до них нічого не було. І, типу, знаєш, такі, їм треба з чистого ліста, і всі, хто робив до них, то якась фігня, да, і вони такі, типу, там, пішли нахер, такого плану. І це дійсно проблема, тому що немає приємственності цього зв'язку, а коли є приємственність, є передача досвіду, знайомств, зв'язків, да, ну, ти сам знаєш. Тому що от зараз, наприклад, я працюю з Юрієм Ляхом з Іспанії, і він, по факту, мій ментор, да, у цьому направленні, тому що він 20 років займається медіа-артом, він всіх знає в Європі, його всі знають, у нього класна репутація. І він каже, типу, там, нам в цей раз ми не будемо цих чуваків брати, ми, хай вони подивляться, і вони, типу, ціну поставлять менше наступного разу і самі будуть хотіти. Ну, такого плану, знаєш. І він всіх знає, і спокійно до цього ставиться. От, і це менторство, воно дуже допомагає. Ну, і проєкту, по факту, тому що проєкт би не був таким, як називається, ну, не хочу казати, що крутим, а
таким багатогранним і таким не залишив би стільки іноземних митів, тому що ну, типа, у нього він повне це розуміння. Тобто я до цього так йшов би там багато років, наприклад, що треба було би типу, зробити один раз, зрозуміти, що все не так, потім поїхати на конференцію, познайомитись, бла-бла-бла-бла, і потім через там 10 років такі, так, тепер я всіх знаю, тепер я знаю, да, що я можу там за один раз набрати навіть, набрати там 30 відеоробіт дуже класних, різноманітних, і не тільки типу, від топових чуваків, яким треба, тому що в них цінник більше, да, типу, ти береш, у тих, хоч цінник більше, то воно, як правило, типу, і краще, тому що вони, типу, або за $1000 дасть тобі це відео на 3 хвилини подивитись, або, типу, йому пофіг. За 990 він же не дасть, скаже, типу, ні, чувак, я краще не дам, типу, приходь сам через декілька років, коли зрозумієш. От. І оце менторство, ну, типу, воно допомагає нам в цьому проєкті. А звичайно, що якщо б у нас був цей зв'язок між молодими митцями, да, і була інституційна вся ця історія, то воно б допомагало, типу, ну, і це 100%, тому що є, у нас, знаєш, у нас не еволюція, а революція кожного разу, тобто ми не, типу, там, працюємо і видаємо нове потрошки, типу, а ми там, був хтось, от він робив там Ройтбург, не будемо казати, напевно, там, знаєш, про нього, так, але є там величина, яку всі знають, поважають, але його не стало. Я не бачив, що у нього є там 250 людей, знаєш, які за ними йшли, так, і там буду продовжувати його справу. Можливо, і не буде взагалі ніхто. І типу, все, що він не робив, ми всі скажемо, який був крутий чувак, класна людина, але його надбання можливо, знаєш, типу, там і згине, типу, в цій українській бюрократії, да, всі будуть казати, колись був такий, типу, чувак класний, і все. А якщо б у нього були приємники, да, то напевно було б круче, тому що він би передав всю цю штуку, типу, далі. А я відчуваю себе як такий, знаєш, типу, я прийшов, нікого особливо не знав, тільки от молодих також там Нікіта і все це, то в цьому полі робить. Багато знає тих, хто працює з 3D-графікою в Україні, класні мошен-дизайнери, митці, хто працює там на захід, скажімо так. А от навіть ця тусовка, типу, знаєш, яка там доросла, що мені там на 10-20 років, вони, ну, типу, вони мене трошки не сприймають, тому що ми там всі диваки якісь нові. Ми їх трошки не сприймаємо, а тих, хто ще далі, знаєш, там, наприклад, українське медіамистецтво на VHS 90-ті роки. Ну, я про них читав, дивився, прикольно. Я розумію, яку вони велику роботу робили тоді, 100%. Але у мене от цієї приємності немає, тобто, і прям, ну, я на них точно не орієнтувався, знаєш. Такого плану. Я думаю, що, на жаль, мало хто на них орієнтується, якщо не буде таких інституцій, як відкритий архів українського медіамистецтва і такого плану, то ніхто про них знати не буде. Це дуже погано. От, і ми після бієналі, коли відпочинемо, ми все ж таки зробимо нормальний каталог з цих артистів, хто брав участь, саме для того, що ці каталоги, по факту, це краще збереження всієї цієї історії. Тому що я також відбирав митців по різним каталогам, ну, можна сказати, по сайтам інших бієналів, да? Тобто я там, і чи фестивалів. Дивився, типу, окей, там мені на цю тему сподобався цей експонат, так, пішов, подивився, там є контакти, ти загуглів, знайшов людину, сказав, я там хочу цей експонат такого плану, можна подумати. От. На жаль, у нас в медіамистецтві українському приємственності немає взагалі. І я з радістю, напевно, іноді для себе відкриваю різні класні проекти. Перше, це по світломузиці, який у нас був. Ну, ти думаєш, ти знаєш, да, типу. Ти думаєш, ну, класно, що це було в радянські часи, ніхто так також не сприймав це як мистецтво. Але зараз, ну це дійсно такі, як називається, знаєш, діамант, яким треба пишатись, треба розбудовувати, треба там знову пересмислювати їх. Я також думав робити якісь нові проекти, і от, можливо, також на бієналі там залучати ці там старі технології, да, щоб презентувати, типу, щось старе, але також через це, типу, щось нове, типу, робити, пояснювати нове. Тому що іноді зараз. Такі старі штуки можна пояснити широким верстам населення, що це було мистецтво, вони типу сприймають, пройшло типу дефіга років, і він такі, ні, ну типу зараз технології не діють, так, ну напевно це мистецтво, да? А коли ти зараз кажеш про різні віртуальні штуки, вони типу взагалі там, ну їм важко це сприймати, тому ти поясниш старе, а потім кажеш, дивись, тоді це також не сприймали, всі думали, що це якась фігня, типу ти лампочки бігають, світяться. І от зараз така ж ситуація з цим. Типу, ти поки що там не розумієш, що це мистецтво, але там через 20 років всі будуть там нормально до цього відноситись. Можливо, це зиме там взагалі не нову, ніж, а витисне типу старе мистецтво, хто знає. От такого плану. Також ще у нас були чуваки по лазерин. То, може, ти знаєш, ні? Лазерний також не шоу, а лазерний там світлотеатр такого плану в Ужгороді. Ну, коротше,
Тобто в Україні є чим пишатись, але медіамистецтво, яка взагалі культура у нас не дуже розвинена, на жаль, і сучасна також, і звичайно, що медіамистецтво, діджитал мистецтво, як представник сучасного мистецтва, воно також, типу, не розвинено. Просто є спільнота ентузіастів, яка щось робить, і, ну, для якої діджитал мистецтво – це просто норма. Ну, тобто, ну, і ти розумієш, що ти живеш десь в першому сторіччі, ти не можеш робити якісь проєкти застарілими формами. Ти, типу, ти сучасна людина, ти живеш там, ти юзаєш маски в Інстаграмі, да? І для тебе нормально робити якесь мистецтво, пов'язане з цим, тому що це ти, типу, там, ти живеш цією штукою. І коли тобі також кажуть, що там, сучасне діжне мистецтво – це якась така, знаєш, там, дивина, що його там може не існує, що якщо виключать комп'ютери, то де воно буде? Ти такий думаєш, ну, типу, окей, Нотр-Дам згорів, і якщо б не, він не був відсканований, то також для ігри Assassin's Creed, яка там при Парижі була, вони там на наступний день передали всі ці скани, типу, там, фотограметрію, не тільки, типу, всього там. І чуваки також нещодавно дивився знову про те, як вони там відбудовуються, і вони сказали, що, типу, основним джерелом, ми не знаємо, як так сталося, але основним джерелом для нас виявилось, що колись приїхали чуваки ігру робити, все відфотографували, зробили діджитал-версію, причому є як мало полігональне, так і дуже, типу, там якісне полігональне, там, які там займають терабайти просто, типу, ну, прям кожна точечка лазером знята. Вони кажуть, і от ми подивились, типу, ось як воно було, типу. Ми навіть покращили свої там чертежі такого плану, типу, будівель. Тобто, ну, думаю, кому чертежі потрібні, типу, згоріло, от кого було потрібно, скажімо. Тому я думаю, що ці діджитал технології, це просто на наше майбутнє, варіанту нема. Ну, до цього питання, та, звісно, поколінці цікаво, і повернемось, а зараз я хочу до, ну, тут ця тема цінувати те, що є, от, і наскільки проєкт «Чорнобиль артефакт», він був для, та, як я зрозумів, там, судячи з сайту, це тема була фейків. Та от фейків і, ну, такої подавання та упереджень щодо Чорнобилю. От, і це вийшов серіал, а ви ще до того, як вийшов серіал, це все придумали, так? А ви, як ви уявляли аудиторію, та для кого ви робили цей фестиваль? Це не фестиваль, це перформанс, можна так сказати. Це той, який був в 18-му році, так? Ну так, перший і там про розвиток. Та там була ідея така, що ми з дружиною працювали тоді якраз з маркетингом і як журналісти в медіа. Тобто, коли ти журналіст, ти робиш так, щоб твій замовник – це людина, яка там споживає контент, і ти повинен зробити максимально круті новини. Ну, підібрати інформацію, перевірити і видати там, типу, ну, ражовно повністю, сказати, дивись, це отак, але може бути так, повну картину неопереджено. А маркетинг – це коли навпаки, в тебе є якийсь замовник, і ти повинен зробити так, щоб зманіпулювати людиною, вона пішла в магазин і купила, типу, якийсь товар, скажімо так. От, але під час гібридної війни ці технології, вони почали змішуватись, і у нас якраз була вся ця історія після Майдану, після там початку війни. Ми ще не знали, що таке гібридна війна. Це зараз ми знаємо, що як перевіряти інформацію, що ага, це типу якісь фейки, це вброс, та, а тут якась херня, тут можна вірити, тут не можна. От, і ми якраз так і працювали на от із медіа і з маркетингом, то ми були під тиском, знаєш, того, що починалося, ці валилися якраз, знаєш, типу, велике інформаційне навантаження. І як рефлексія на все це, у нас вийшов, ну, ми вирішили зробити проєкт на цю тему, який про це буде розповідати. Тобто розповідати про медіаграмотність. Ну, тоді навіть такого слова, знаєш, ще не дуже використовували. І ми такі починали там казати фейки, не фейки. Нам казали, що типу, у вас якесь модне слово, але типу, до чого воно? Хоча, знаєш, типу, це був 18-й рік. Ну, зараз, я не знаю, мені зараз здається, що все, з цим більше все нормально, ну, більш-менш. Свідома частина людей, вона вже розуміється на цьому. А тоді, ну, просто, типу, ми навіть пояснюємо, що ми будемо робити, вони кажуть, типу, які фейки, типу, про що це. Я зробив презентацію на 70 сторінок, яка там розповідала, там, знаєш, як це було раніше, типу, там, що історію пише переможець, да? Там, те-те-те, якісь там фрази Геббельса, типу, там. Потім, не пам'ятаю, ну, хоч, тобто, від цього, да,
потім як маніпулювали історію, ще там тим-тим-тим-тим, і в кінці приходило там, як які технології є, про діфейки я тоді розповідав, коли навіть там це не було також трендом ще. От, про технології, що можна маніпулювати контентом, можна правильно сіяти його, і такого плану. І потім закінчувалося фейкінгом проти України, ну, саме під час там гібридної війни, про те, що Україна продала, як називається, мрію в Китай, про розп'ятого хлопчика, про те, що в Україні будуть будувати ядерний могильник під Києвом. От. І у нас ідея була така, що ми там думали, знаєш, що ми пов'яжемо якось культуру, це мистецтво і медіаграмотність. На фестивалях у нас були активації, там, де люди, де молоді свідомі люди тусуються, ми такі промозони ставили. Але ми зрозуміли, що нам треба якийсь такий приклад класний, на якому все буде зрозуміло. Знаєш, ми довго типу, шукали, поки не знайшли Чорнобиль, який також у нас був перед очима насправді. Тому що Чорнобиль – це такий гарний, поганий кейс всього, типу замовчування інформації, що люди нічого не знають ні про радіацію, ні про Чорнобиль, ні про те, що Чорнобиль 100 кілометрів від Києва. Тобто я спілкувався з чуваками, експертами ГАТЕ, у нас їх 3 в Україні зараз, було більше, але зараз 3. І один з них, вони всі такі круті, вони там, знаєш, спілкуються через губу. Ну, там, типу, ви митці, типу, там, це взагалі якась херня, типу, тому що є наука, типу, ми там всі тіло науки, ми робимо серйозні речі, а вони дійсно роблять серйозні речі. І все, що пов'язане з туризмом, і за всі ці штуки, це просто, типу, знаєш, як там грязь під нігтями, скажімо так, тому що дійсно є великі питання там з радіацією і взагалі. А все інше, це ну, просто, знаєш, як історія навколо дуже несерйозна по факту. Ну, коротше, я йому там щось пояснюю там, про Чорнобиль, там, що Чорнобиль 100 кілометрів, він такий, ні, ну не 100 кілометрів, типу, 200 кілометрів, блядь. Типу, ви там, типу, окей, знаєш, типу, там, ви нічого не розумієте, типу, і фікс. Я кажу, ні, 100 кілометрів. Він такий, ні. Та які 100? Типу, ну ладно, типу, там 160, якщо типу, так. Я кажу, ні, 100. І ми з ним зарубились, я йому відкрив Google карту, там, обрав 4-й блок, нажав, типу, вимірити, типу, там, як називається, типу, розстояння. Відстань, да, відстань, типу, знаєш, там, іншу класність, типу, на Майдан вийшло 109 кілометрів. І 99 до метро Героїв Дніпра, 99 кілометрів. Тобто там верхня частина, ну, місто прям, типу, вона до 100 кілометрів. Він такий, ніфіга собі, я не знав про це. Я кажу, ну, так я знаю, що ви не знали, ніфіга, навіть ви, експерти МАГАТЕ. А тому що 160 кілометрів, це, типу, якщо їхати, знаєш, отак от, то це там 160 кілометрів. А якщо отак, у радіації не було доріг, тому 100 кілометрів. І коли люди розуміють, що, типу, ну, ми зі Стасиком їздили, Анастасія Шевченко, і вона такою каже, я також кажу, я думаю, що це взагалі там Чорнобиль в Чорнобильській області, типу якийсь там, чи в Чернігівській області. Десь на півночі, але де саме північ України, знаєш, також не всі знають, що, типу, що Київ, а потім типу, Білорусі, де, типу, Київська область. От. І ну, десь там на півночі. Я кажу, ну так, на півночі, десь там, на півночі Київської області. І коли вона дізналася, що 100 кілометрів, вона каже, типу, то ось чому погано, що коли, типу, жахнув Чорнобиль, і радіація йшла типу, вверх, то був парад 1 травня на Майдані, тому що це, бляха, типу, 100 кілометрів, це, типу, якась херня. Це не знаєш, не що Чорнобиль десь там, да, невідомо де, ну, типу, зрозуміло, що фігово, типу, напевно, ні, не напевно, типу, 100 кілометрів – це просто, типу, жесть. І також я показував їй цю анімацію, де там було, можна побачити, як куди дув вітер, да, і що він спочатку на північ йшов, потім так він так кружляєш, і також через Київ проходить такий хуяк, типу. От, і коли, знаєш, ти такі штуки пояснюєш, ти такі, вони включаються, а це ми повинні знати просто, знаєш, як азбуку. Тобто ми в школі, ми живемо в Києві, там, да? А я також порівнюю за цим, як називається, за Японія і, типу, цунамі, наприклад, там, землетрусами. Вони декілька разів на рік, всі діти, і не тільки діти, діти декілька разів, а так дорослі, по-моєму, один раз на рік, у них є, типу, знаєш, як навчання. Типу, дзвінок, вони всі встали, вони знають, що робити, опа. Пішли, знайшли, типу, там якесь сховище, опа, сховалися. Такі, це була типу тривога, да, около, ні, все встали і пішли. Тому що вони живуть з цією проблемою, і вони знають, що типу, всі повинні знати з малеча, типу, як з цим поводитись. Ми взагалі нічого не знаємо. От, і коротше, і ми прийшли до того, що треба взяти там і працювати на Чорнобиль як інформаційна катастрофа. Ми навіть потім зробили дослідження і такого плану. Ну, коротше, і ми вирішили, що наша цільова аудиторія будуть журналісти. Тому що журналісти, ну, як насправді тренінги по медіаграмотності, вони насправді не до людей, там, знаєш, як правило, а до пересічних, а для журналістів, це як стейкхолдери такі, які розповсюджують інформацію. От, тому що якщо журналісти будуть якісно її розповсюджувати, то фейків буде менше там
500 тысяч разів. От. І ми також зрозуміли, що ми будемо, наші стейкхолдери будуть журналісти, і ми для них зробимо таку ініціацію в проєкт. І ми десь півроку розповідали, що ось є Чорнобиль, це такі зони відчуження. Вони були вже описані до цього в «Сталкері» і в романі «Братів Стругацьких «Пікнік на узбіччя». Ну, ти думаю, також знаєш, да, що там було. Скажемо, що ось з'явились такі аномалії, невідомо, що це, держава буде брехати, намагатись типу, там, скрити це все. Там, ну, і, коротше, там будуть магічні різні такі штуки траплятись. І також, коли почалася ця історія з радіацією, люди, як зараз з коронавірусом, вони не вірили, що є така радіація. Тому їм кажуть, типу, не можна їсти овочі, там, типу, місяць. Вони такі, ну як так? Ну, типу, нормально овочі можна їсти. Це якусь херню розповідають. Яка радіація? Радіація, типу, не існує. Чи, типу, я подивився, ну, типу, нічого, все нормально. І зараз також така ситуація з ковідами такого плану була, ну, типу, була також активна. І насправді є, ну, багато зв'язків. Також один з зв'язків, який точно, те, що люди наші не вірять державі, тому що Радянський Союз брехав, і тому що під час Чорнобиля також, ну, типу, ну, залишиться такий слід у пам'яті, що ми всі знаємо, що, типу, держава нам бреше. Ну, типу, вона нам бреше апріорі, іноді вона каже правду, а не навпаки, типу, того. От, тому такі наслідки, вони дуже великі. Коротше, ми десь півроку розповідали пресі, що ми повеземо, що зони були таке, типу, передбачування, але артефакту не було. Насправді, я навіть не знаю, чому до сих пір ніхто не зробив артефакт. Типу, якщо зони є, то чому, типу, сталкери є, чому, типу, артефакту не було. І ми зробили цей артефакт. Буде артефакт, і воно ще прикольно вийшло, що, типу, арт, мистецтво, типу, є факт, знаєш, ну, типу, коротше, класно. Це буде скульптура, яка, ну, це буде проєкт, типу, там, приїжджайте, ми вам щось розповімо. Окей. У мистецькому плані це була медіа-скульптура, там, штучним інтелектом, яка запрограмована на те, щоб брати інформацію в будь-якому вигляді, який ти посилаєшся, це нейромережа насправді. Ти посилаєш інформацію, вона її обробляє, і вона видає контент і міді-сигнал, який міді трансформується в DMX. DMX відправляється на пульти освітлення, ну, типу, вона керує світлом, і також вона показує, як перемішив, ну, типу, вона перемішує відео, архівні дані, футажі різні, і виводить на екрани. Ну, основний був у тому, що по факту це штучний інтелект, який не може брехати. Тобто ми з нею спілкуємося, ми даємо їй інформацію, вона якось її трансформує на свій власний розсуд і нам видає. І якщо людина якось трансформується через власний досвід, да, і вона, типу, там, через свої окуляри все там передає далі, так, якщо поставити 20 людей, розповісти першу історію, то до 20-ї історія не дійде, то з машини так не буде. Ти сказав, вона тобі відповіла, і так буде завжди. Тобто вона не бреше ніколи. От таке чисте, знаєш, як називається, типу, там, незамутнене сознання машини, скажімо так. Кібернетичного ядра, якось так я там все це описував. Ну, тобто була така історія. Ну, потім ми вже спілкувалися на цю тему, що чи можна довіряти штучному інтелекту Гугла і Фейсбуку, тому що вони шпигують краще за всіх. Знаєте, це вже інша історія. Окей. От, і ми журналісти сказали, типу, ми їдемо, ви там всі читали, ви всі знали, ви всі журналісти, ви всі поважні особи, від вас залежить те, ну, тобто ми там розповідали, що від вас залежить яку інформацію будуть там сприймати люди. Ми про фейки розповідали, поки вони їхали в автобусі, ми ставили фільми про фейки, ну, такі ж там куски презентації такого плану. От, вони приїхали, ми їм зробили презентацію, трішки ПЧС, потім вони приїхали на екскурсію, і от вночі вони в Прип'яті, їм також там часткова екскурсія, вони приходять до, вони вийшли з автобусів, там такі гул стоїть, типу, ну, коротше, було дуже круто насправді. Я навіть не знаю, тобто нам казали, люди з зони відчуження казали, що нам не вдасться ніколи, тому що такого не може бути просто, типу, в зоні відчуження ніколи. Ми були трошки дурні, тому ми, типу, ми все зробили, ми все зробили, майже не там померли. Це була одна з найжахливіших, типу, ну, типу, найважчих взагалі подій в моєму житті, тому що це було дуже важко, нічого не хотіло, знаєш, відбуватися. Якась була магія така, типу, негативна, але ми просто придавили простір, знаєш, тим, що це все сталося. Просто жах, типу. Ну, іноді магія була в позитивному плані, тому що те, що не могло вирішитися, воно якось самовирішилось. Коротше, це було дуже важко, і ми навіть сміялися, що якщо мені сказали, що треба ще раз провести, чи отапити половину ноги, то я б сказав, знаєш, хрін з ній, з ногою, але я другого разу, типу, не буду цю штуку робити. Ну, це знаєш, ми таки прожали, а я такий думаю, так, ну, типу, хрін з ній, з ногою, ну, типу, я не хочу, типу. От, але я думаю, знаєш,
Це стало і таким народженням, знаєш, не те, що мого характеру, а, напевне, мене як артиста. Типу, так, я скажу, що артист, творчість кується, знаєш, типу, там, в таких важких ситуаціях. От, і, коротше, журналісти йдуть по Прип'яті, чують гул, потім вони виходять на центральну площу і бачать лазери. Дуже багато лазерів, десь 8 штук. Мені друзі просто також, знаєш, зробили там, тому що вони мої друзі. Тобто на концерті воно коштує там просто, типу, космічні, типу, там гроші. От вони просто по факту, типу, треба лазери поставити в Прип'яті, давай зробимо це. Отак. От, дуже дякую за це. Ми привезли, там стоїть наша скульптура та там артефакт. Він такий, начебто ми його викопали з землі, на крані висить. На ньому екрани, як екрани телевізорів з новинами. От така, типу, зірка, можна так сказати, типу, золота. Також вона там схожа на, як називати, на супутник, там, тому що у супутників також золоті вітрила, і як називається, там сонячні панелі, вони також типу, такі штуки зроблені. Кажу, така напівматична штука, всі одягнені в білий костюм. Я взагалі хотів, щоб це було, знаєш, начебто в Чорнобилі викупили якусь штуку. І, знаєш, як би показували там, наприклад, в фільмі «Тор», коли там впав типу, молот, і в Голлівуді показують, знаєш, як типу, всі кудись бігають, щось там пара якась, типу, всі такі, така, якась двіжука науковців, невідомо, що вони роблять. Я хотів, щоб тут була така сама історія, тобто вночі в Прип'яті якась фігня висить, невідомо, що відбувається, якісь чуваки всі в білому, всі ходять, щось знімають, якісь інтерв'ю, ну, коротше, прикольно. Я до цього зробив музику зі звуків Чорнобиля, ну, я її відправив, насправді, в артефакт, він відповідно на це він рухався, щитуючи там частоти, як в кіні сигнали, там різні всякі штуки, коротше, нормально. Тобто в плані технічному, ну, взагалі, також важко, тому що ніхто ще не знав, що таке, як називається, штучний інтелект в плані, типу, нейромереж, тільки починали про це читати, от, а ми, типу, запустили вже декілька. Коротше, і перед початком всі ці події ми зробили так, що ми зробили меседж, який артефакт несе цим журналістам. Він розповідав, що типу, ви як зараз від вас це залежить, ви як поводирі, типу, за вами йде там люди і такого плану. Коротше, треба бути свідомим, там, ну і такого плану. Коротше, ми зробили це на українській мові, на російській і англійській. Насправді я просто написав текст, закинув його в Google, в говорілку Google, записався це, типу, Марків, зараз у вас буде меседж, типу, там, послання. Ви всі їхали, ви все це чекали. Ми все сказали, все такі, окей. І далі почалася музика, і почали все рухатись. Вони такі стоять, знаєш, дивляться, типу, трошки не розуміють, що коїться, такі, типу, ну, прикольно. От, все закінчилось, вони такі, типу, клас. У мене також записали інтерв'ю. Люди, які працювали в зоні відчуження, вони такі, типу, наш тетки просто, вони самі не зрозуміли, що відбулося. Вони такі, ну, ми не знаємо навіть, добре це, погано, типу, нам самі невідомо. От, і... Насправді, потім нам важко було щось робити в зоні відчуження, тому що ці люди, вони, знаєш, вони типу, не сприйняли всю цю акцію, тому що вони не знали, як на неї реагувати, знаєш, якщо можна реагувати там, старим людям, насправді, так часто, якщо можна реагувати чи нормально, чи негативно, чи позитивно, вони обирають негативно, знаєш, типу, там, я не розумію, тому це якась, типу, херня. От, ну, коротше, і нам потім навіть це було, коли ми там Чорнобильські сяйви робили, нам було також дуже важко, саме через несприяння зони відчуження всі ці історії. Хоча там Чорнобильська сяйва це взагалі була максимально позитивна історія, максимально, типу, там, ну, типу, класно. Ну, коротше. Окей, ми зняли і відправили журналістів. Сенс був у тому, що так як ми працюємо з медіа-маркетингом, тобто я дуже гарно аналізую наш і роблю багато аналізів по повідомленням. Типу, тебе бренд приходить, каже, ми там нове пиво, ми запускаємо акцію, типу, там, треба дізнати, що там є слоган, типу, там, піненький, зелененький, там, покупає там щось новеньке такого плану. Типу, треба дізнатись, де воно пішло, ми там оплачуємо різні канали комунікації, інтернет, радіо, те, треба дізнатися, звідки прийшов клієнт, звідки виросла яка доля, там, знаєш, типу, там, ознайомлення з товаром, чи воно спрацювало вкупі, якщо він почув спочатку по радіо, потім подивився, потім купив. Коротше, є такий, типу, аналіз. Також є аналіз меседжів, коли ти працюєш з пресою, у піарі. Тобто ідея була яка? Що ми даємо цей меседж, артефакт, ми кажемо, що це дуже серйозно, ми даємо цей меседж, журналісти їдуть, і вони потім його транслюють. І ми знаємо, що, наприклад, телеканал СТБ, він такий, він скаже у такому русі. Там. А телеканал 1+1, він скаже в такому русі. А російські новини скажуть там свою хрінь, а хтось своє, і ми все це зберемо. Я зроблю великий аналіз, саме так, знаєш, напівнауковий, ну, тобто,
на замовлення, да, у нас є меседж, і типу, ми подивимось, як, яким медіа його перебрали, перекрутили, і це стане частиною арт-проекту, типу, цей висновок, да, ми скажемо, дивись, ми чіткам сказали, що це дуже типу, важливо, ось що ми сказали, і ось що ми отримали на виході. Це як гра, цей брехливий телефончик, да, тільки нас не буде багато людей, ми будемо один, тому що дуже важко, коли багато, буде один. Є меседж, є журналіст, є типу вихід, да, типу, це ми проаналізуємо, я зроблю там графіку прикольно підготував також, буде все класно. І ми типу чекаємо. І виявилось, що ніхто з медіа взагалі про цей меседж не написав. Тобто взагалі, типу, тільки написав РБК, але я його вважаю помилкою, тому що РБК там просто написав тупо все. Ну, типу, на спочатку ця, там, лонгрідером. І ми зрозуміли, що типу, нам навіть нема що чого сказати, знаєш, по факту. І що треба, напевно, типу, знімати кіно, і треба це все типу, детально розповідати, типу, якого хріна, типу, якось так, і ну, як так сталося. От, і тому навіть такий фінал у нас був, як я думаю, трішки підзмазаний, тому що ми такі, ну, фіналу не буде, знаєш, будемо знімати кіно, тому ми зробимо трейлер кіно, коротше, його презентуємо. Тому що це буде такий, типу, тільки початок. От, але по факту, ну, там, російські медіа написали, що це була дискотека для двоголових лосів, що по РЕН-ТВ сказали, що Валерій Коршунов найняв воєнізовану охорону і зробив вечірку в самому класному для цього міста в Прип'яті. Напевно, для там, двоголових лосів. Я такий, ну як можна в новинах, ну, типу, отакі всякі штуки, це ж, типу, там, жах. Типу, того. З Лєнтеру багато писали мені, причому, типу, хотіли якось там, типу, велике інтерв'ю, ми такі зрозуміли, що ми не будемо контактувати, бо це буде, ну, типу, якийсь, типу, треш. Гардіан написав, що це був радіоактивний рейв, причому, що я чуваку дуже довго розповідав, ну, типу, весь концепт, цю історію, він такий, ага, типу, класно. І виходить стаття, там, якийсь редактивний рейв, що такі, блядь, я говорю, чувак, типу, він каже, Валерій, типу, не парся, заголовок класний, а, типу, стрільня, просто пушка, я так кажу. Ну, я зрозумів, що вона стрільня, тому що це квікбейт, що це просто пушка, але це також, знаєш, висновок про міжнародні медіа, на які також часто посилаються. Там. Він також робив для Вайса, і Вайс там взагалі круто зайшло. І вони передрукували на 14 мов. Я навіть не знав, що Вайс випускається 14 мовами. Остання якась була, типу, малазійська. Знаєш, типу, якась взагалі не зрозуміла, що це мова. Google перекладач сказав, що це малазійська. Ну, коротше, і дуже все розійшлось по всьому світу. І Bloomberg про це там, типу, знімав ролик, і CNN ще був, і ще щось. Типу. Там десь на трошки залетіло, десь багато. Але сенс у тому, що там з таким охопленням більше, ніж 80 мільйонів, то ніхто про цей меседж так і не сказав. Тобто це така була історія. Я можу сказати, що я навіть, знаєш, я також не був сильно дотичний до культури тоді. І коли ми розробили цей проєкт, це був настільки інноваційний проєкт, що навіть зараз, знаєш, він ще краще, я його, типу, розумію, він ще виглядає краще, ніж тоді. Тому що зараз, типу, знаєш, ми багато чого бачили, ми дійшли з прийняттям до такого проєкту. І коли я розповідаю, що типу, частиною проєкту було саме медійне висвітлення, так, і типу, залучення медіа, преси, їх осмислення, типу, такий перформанс, типу, ловушка така для них, да, і типу, ці дослідження, ну, і люди також не сприймають, що це типу, мистецтво. Знаєш? Тому, ну, типу, тому мені важко все це пояснити. Я кажу, ну тоді ладно, типу, там ще був штучний інтелект, вони такі, о, штучний інтелект, ми розуміємо. Я кажу, ще було лазери, те там не казав, все, типу, клас, це ми розуміємо, це діджитал скульптура, вона там була, ну окей, це якась фігня, вона світиться, сприймає інформацію, клас, типу, все, клас, клас. Я кажу, а ще так, такий блок соціальний, скажімо так, вони, ну, типу, ні, люди не сприймають. А що далі? Та ця нейронна мережа, вона в якійсь формі існує далі? Вона на моєму комп'ютері десь там в архіві лежить. Коротше, я, якщо в мене буде час, тобто кожен рік я, знаєш, собі там планую там 20 проєктів, які я там які я можу і хочу робити. Щось підтримує там одні донори, щось я продаю брендам, щось підтримує Український культурний фонд. Тому що, наприклад, кита з пластику я спочатку продавав бренду. Це був бренд. Платіжна система, і можливо, я наступний рік іншу скульптуру їм продам. От, тому деякі спочатку продаю, як там арт-інсталяції, як типу, разні там спеціальні проєкти. Намагаюся продати, іноді це підтримує Український культурний фонд, іноді це різні інші інституції, там фонд Східної Європи, не тільки підтримують. От, тому у мене є ідея, щоб доробити цей експонат. Я навіть позитивно думаю, що на біналі зможу це зробити, ну, хоч ніфіга.
І хочу, щоб це була все ж таки нормальна скульптура, яку можна виставити там теж на якоїсь події. От, ну, тобто, і з нею можна комунікувати. Тобто ти підходиш до неї, спілкуєшся, і вона тобі типу, от, відразу відповідає. Ну, відповідає не тільки на екран, а ще й на проекції, там на типу, два проектори по бокам можна стояти. І також модуль, який можна запускати через інтернет. Ну, по факту, я думаю, так і буде працювати. Тобто, коли ти підходиш, там буде кімнет стояти, там, і, там мікрофон, що можна вводити інформацію. А по-нормальному це типу, сайт, веб-платформа, де типу артефакти, типу, надати своє повідомлення. І ти там можеш або там зробити фото, записати відео, дати посилання, або там надиктувати щось. Ну, тобто, всі види контенту, які є, ти можеш типу, дати, і вона, типу, там, як називається, з'їсть, скажімо так, наче відповість тобі, зробить тобі там твій унікальний, скажімо так, якусь відповідь саме для тебе. Прикольно, що на цьому бієналі насправді є було два проекти, які схожі, знаєш, відвідувач стає частиною типу арт-проекту. А перше це Incremental God, де ось ця богиня живе типу на сайті, ти підходиш до неї там і через веб-камеру ти з нею спілкуєшся, вона тебе розпізнає твої емоції. Там вона аналізує там положення глаз та рота твоєго і розуміє там типу, що ти кажеш, ти типу посміхаєшся, чи ти типу незадоволений. І вона там показує там різні цвіточки, різні всякі такі штучки з неї типу, ростуть, от, реагуючи на твої типу, емоції. От, вона живе на сайті, тобто насправді дуже схожа історія. Тільки в мене якби, там, треба все ж таки там, завантажувати контент, а не. Ну, а знаєш, це така коротка версія, так? Тому що також через веб-камеру також можна типу, щось робиш, він там перенігує, але в мене саме суть в тому, що ти даєш контент, він його обробляє як цей кібернетичний мозок. І він відпрацьований дає тобі його назад. От, а інше це CMS, який там стояв далі, там, де ти робиш свого цифрового дитвіника. Тобто ти ведеш дані, і він потім показує тобі якусь штуку і музику також, яка зроблена саме тільки під тебе. Це прикольно, тому що кожен підходить, щось робить, і у кожної людини своя музика, своє трішки відео. Да? Це прикольно, тому що людина відчуває, що, ну, що вона впливає на арт-об'єкт, і вона сама стає частиною цього експонату. Це дуже круто. Це насправді інтерактив. Не ти підійшов, подивився на Джоконду, ти пішов. Вона тут була до тебе, після тебе взагалі. Ти став таким співучасником, да? Тобто він набагато ширший. Тому колись мені казалося, що це, знаєш, що це, напевно, і не мистецтво, то що, знаєш, також, да, що я зроблю сайт, це буде скульптура, можна комунікувати, напевно, типу, також занадто прогресивно. А зараз я бачу, опа, типу, два експонати, в принципі, вони також роблять схожу механіку, тобто людина комунікує. Тому прийде час, я думаю, я зможу доробити цей експонат саме до такого вигляду. Але я також не знаю, чи в Україні воно потрібно, чи ні. Ну так, це одне з моїх питань. Ну, бо там, може, досвід бінару якось це змінює, але ну, відчуття те, що українські медіамитці, вони більше, ну, взяти там зірку НФТ Юрія Мірона, те, що він зірка в світі. От, а в Україні в нас світові якісь та імена, ну, люди там можуть знати, цікавитися, а місцева спільнота хоча і є, але це, ну, якась відстань, дистанція між людьми, та які роблять таке цифрове мистецтво і які його споживають, ну, та які ним цікавляться чи там купують. Але то в нас вже так набагато часу залишилось. Ще хочу дізнатись про цей проект з українським мистецтвом на Burning Man, коли ви збирали відео. Та як так. Бо я не знайшов як це пройшло, та як це було і заходиш на YouTube, бачиш, типу, вбиваєш українські митці на Burning Man, і там воно. І також воно було в Digital Cultures, ну, в соціальних мережах воно також викладено. То тоді перепрошую. Ну, ти типу, подивишся, ну, там була така історія. Також ми з артефактом подавались на Burning Man. У мене була ідея, ну, типу, привезти його туди після Чорнобиля. Але вони сказали, що хлопці, ви ніколи не були на Burning Man. Тому, по-перше, от вам два квитки. А по-друге, ну, тобі, з'їздити, і потім, коли дізнаєтеся, що такий Burning Man, там, подумайте, а проєкт у вас крутий, там всі діла. Ну, клас. Окей, пройшов артефакт, ми такі відпочивали, думаємо, ну, типу, ми ще не знали, що якщо там Burn, ну, що Burn не дарує квитки, скажімо так, на Burning Man. І взагалі отримати квитки, тому що їх там до 100 тисяч,
а черга десь 2 мільйони. Тому я такий повірив, знаєш, якщо ти там став на цю чергу і там купив квитки, то це, типу, це вже знак, ну, це вже треба їхати, і, ну, і взагалі. Типу, то цей Бьорн тебе кличе, коротше, така історія. От, ми про це не знали ще. От, і ми думали, як туди поїхати, потім думали, ну, типу, знаєш, ну, Бьорн, Америка дорога, Бьорнінмен, типу, ми нічого не знаємо, коротше, ну, типу, напевно, поїдемо, ну, типу, навіть ідей не було. От, але потім таки думав, ну, якщо їхати, то треба їхати з проєктом. Зробили перший проєкт. Це була піраміда маленька. Потім нас познайомили з чуваками з Alchemist Camp. Це кемп вже з пірамідою. І там володар, це канадіз, але він з країнням українським. У нього прізвище Кривалюк. От, і він там дуже поважна особа, мільйонер, якщо не помиляюсь, типу, в Канаді. Ну, коротше, типу, і там їздить на Бірмен зі своїм кемпом. А він там, типу, чи 10-й рік, чи такого плану там. От, і він будує там велику піраміду, вони всі будують. От, і, коротше, в цьому році вони планували обшити її пластиком і зробити велику відеопроєкцію на передню частину. А, причому це був 3-й рік, а на 1-й рік треба сказати, що вони навіть не встигли її добудувати до початку Бьорна. Ну, типу, вони приїхали раніше будувати, треба все зробити до початку Бьорна. Вони не встигли, десь всередині Бьорна вони її добудували. Окей, а наступний рік вони встигли добудувати, але не встигли її обшити пластиком. Тільки там трішки обшили. А на третій рік вони кажуть, ми обшиємо пластиком, добудуємо, ми вже знаємо, добудуємо. І ще зробимо маленьку проєкцію, тому що це піраміда, це відлуння і там повір'я до піраміді в Гізе, тобто вона так же саме під таким ракурсом стоїть. Це великі піраміди, там енергія і всі діла. Ось, ну, коротше, там про трансформацію, про як називається, філософський там кам'якого плану, там, що ти якби приїжджаєш на Бьорнінмен, проходиш різні стадії кожен день, і там на сьомий день Бьорн закінчується, на восьмий ти, типу, там проходиш трансформацію, знаєш, якби там з глини стаєш, типу, там філософським камінням, ну, типу, там покращуєш себе і такого плану. Насправді, непогана ідея в плані, що там праці над собою. От, ну, коротше, а у всіх пірамідах, у пірамідів Гізе, якщо ти не знав, також є маленькі піраміди-супутники. А у деяких їх по три, у деяких одна маленька. От, і вони такі, ну, точно, що буде ще маленька піраміда-супутник, а з неї будуть, типу, світити на головну цю площу, заливати. Це буде офігенні проєктори по 40 тисяч люмінів в 4К, а взагалі здатність буде 6К. Такі, окей. І вони кажуть, ну, ми бачимо, ви там багато чого робили в Чорнобилі, і не тільки, класно, у нас портфоліо, давайте ви прийдете на Бьорнінмен і будете рулити ці штуки з проєкцією. І ми такі, ні, нікого не буде. Були на Бьорнінмені, мали два квіточки. Ми, типу, поїдемо просто, типу, в кемп. Але якщо буде проєкція, то ми, типу, покажемо свій контент, тому що у нас в команді класні чуваки. А там є призери там перші місця різних фестивалів світла по всьому світу. І Юра Мірон також повинен був їхати. Ну, коротше, типу, зібрали таку кубу, поїдемо на Бьорн. Ще УКФ відкрив таку штуку, як знакові події, презентацію України на знакових подіях там з рубежем. І ми такі, ну, це ж знакова подія, напевно. Ну, напевно, знакова. Ми презентуємо українців. Не тільки своє покажемо, але, типу, всіх заберемо. Була ідея така, що поїхати на Бьорн важко, але всі хочуть якось там опинитись, а показати своє мистецтво взагалі неможливо. Тому що, ну, типу, це не тільки треба поїхати, а просто поїхати, забезпечити себе, щоб просто, типу, жити і там нормально провести в пустелі, тому що ти сам повинен сам себе забезпечити. Сім діб. Зробити це круто, зробити так, щоб у тебе ще був час зробити якийсь арт. Арт в пустелі зробити – це, типу, як на Луні, знаєш, типу, такого на місяці. От, але, ну, як в Чорнобилі, насправді, тому що також дуже схоже все. Там 160 кілометрів від Чорнобиля, а там, типу, 160 міль від електрики немає, нічого немає, контрольована зона, не привіз якийсь там подовжувач, як на Бьорні, його не буде, знаєш. Тобто ти повинен все, типу, зробити задовгідь. Ну, так. І ми вирішили, що тоді ми дамо таку можливість українським медіахудожникам, хто хоче показати своє мистецтво на Бьорнінмені, типу, тобто, не треба їхати, а можна просто, ну, типу, відправити. Ми покажемо всіх, типу, зберемо купи і покажемо. Така історія. Ну, я був свого часу, напевно, був би дуже радий, да, зробити якесь те своє відео там, і щоб наші українці його презентували на Бьорнінмені, я б, типу, був радий, щоб такого плану. Розумію, що я, напевно, ніколи туди не потраплю. Такий кинути тапок, знаєш, такого плану. Це було б дуже круто. От, і з таким посилом ми, типу, це і зробили.
Але було багато також важко всього, тому що там ми пішли в посольство, там за всякими листами від УКФ, від договорами, там документами про нашу нерухомість, там якісь листами від консульського відділу Сполучених Штатів, що вони також підтримують наш проєкт, від American House, в якому проводили це все. Але в Америці велика демократія, і тому жодна гілка влади, типу, і жодна інституція не залежить, не може там впливати ні на що, тому ці всі листи до одного місця, тому що людина, яка сидить у віконці, каже, типу, що там ти не поїдеш, і ти не поїдеш, і йому типу, пофіг. Ну, типу, вони так вже вирішили. От, тому Юрій Мірон і Саша не поїхали, і ми залишились також в трьох перед Бернменом. Такі, типу, це було дуже погано. От, але сталося, як склалось, ну, ми поїхали туди, побудували цю піраміду, ми поїхали на 3 тижні. Тобто тиждень до, тиждень там і тиждень на розбор цієї піраміди. Ну, це був жах, насправді, але суцільний стрес від того, що це державне фінансування, що ми впряглись і вже веземо 70 робіт українських, чи скільки там, скільки. Тобто, якщо всі такі трішки на розслабончики, знаєш, типу, ну, клас, все одно це круто, це Бернмен, це класні люди, це, типу, все дуже яскраво, ти знаходишся в пустелі на дні Соленого озера, там, помаранчеві сходи сонця, ну, типу, класно, люди яскраві всі, якісь там їздять на світящихся бордах, там, під час, ну, ти, тижня, поки ми це все робили. Тобто, дуже крута атмосфера, але тільки у нас був такий ще стрес, що нам треба все зробити. Було дуже важко, там декілька разів також майже не розвалилися, але типу, ми, знаєш, типу, витримали. І це також класний екзамен, знаєш, типу, там, на характер, на твої можливості. Тобто я також якийсь момент сижу на цій піраміді зверху, типу, фігачу там майже останній, як називається, панель, ось цю фронтальну панель, то я закручував останню точно. І піраміду прямо саме верхівку добудовував. Взагалі американці, тобто, коли потрапляєш в цей лагер, кемп, точніше, ти підписуєш таку, типу, декларацію, що якщо там у мене алергія на якийсь там, не знаю, кешю, то я, типу, про це знаю, всім повідомлю, якщо, типу, не повідомлю, вмру, то це, типу, моя провина. Якщо я звалюсь, типу, там, зверху, за страховку чи без, типу, там, я, типу, сам винен. Ніхто нічого не винен, кажучи, там, ти повністю за все винен. От, і це отрізляє, насправді, тому що ти такий, блін, типу, капець, це ж ще Америка, це, типу, ну, страхування, якщо ти ж не бурмен, майже не можна застрахуватися, тому що не одна страхова компанія, типу, вона просто не може прорахувати ризики, типу, чи бере якусь космічну суму за техніку, наприклад, також з технікою великі проблеми, що ніхто не страхує техніку, чи страхування дуже велике, і по факту ти повинен майже не дати в Америці ці гроші за техніку, поїхати, звозити, привезти назад, вони такі дивляться, ну, начебто все окей, типу, там, чи не згоріло, там же мелкий дисперсійний пил, і вона забиває всі фільтри у техніки, у проєкторів, типу, там, постійно, тому проєкторам там нічого майже не роблять. Тому проєктори були, знаєш, вони були засунуті в короб, з цього коробу, що великий патрубок, у інший короб, де стояла система, типу, там, кондиціонування. Тобто вона охолоджувала там і сюди просто ганяли воду. Ну, коротше, це такі, типу, їх було 4 штуки таких проєкторів, коротше. 3 зовні, 1 середній. Коротше, дуже багато таких штук. І коли будується піраміда, там перші 3 рівень всі роблять щось, і вони такі несуть тобі палку, щоб, типу, там допомогти прикрутити болт. А третій рівень, вище третього рівня вже працюють майже тільки українці і ще декілька американців. Тому що все нормально, такі, ні, я під це не підписувався, типу, ну, типу, це якесь безглуздя. От, і ми добудували до верху, потім ще облаштовували цими панелями, я сижу наверху і думаю такий, типу, блін, що в моєму житті не так, що я, типу, сижу на Бернмені, там на 1000 метрах, і, типу, знаєш, і там, типу, балансую, типу, тримаючись майже ні за що, такі, знаєш, і як так з викрученою рукою, типу, там фігачу ці пластмасові панелі. Тому медіамистецтво — це не тільки про саме медіамистецтво, це про ще про той шлях, який треба пройти, щоб всім довести, що сучасне мистецтво у таких форматах, воно можливе, воно сучасне, і воно, типу, нормальне і адекватне. І по факту цей проект на Бернмені, це був найвеликий, наймасштабніший проект по медіамистецтву взагалі за всі часи. І піраміда була того року також найвелика структура на Бернмені. Тобто вище нічого не було.
можливо, був храм, але храм там відносять, типу, до, ну, як називається, до самого Берлина, типу, арт, не до арту, ні до чого. Коротше, доволі цікавий досвід, насправді. От, знову ж таки, ми тоді пробилися цю штуку. Ми ще показували такий недороблений додаток Чорнобиля, де я також був тільки функціонал, що я ходив, трекав землю, у мене був iPad, трекав землю, з'являлося такий, як називається, значок радіації, середній трикутничок зникав, ти проходив з iPad всередину, і був такий сферичний відео про Чорнобиль, і голос тобі щось розповідав. І в кінці з'являвся артефакт, як 3D-модель, і він тобі там ще робив останню якусь штуку, розповідав. От, і я знайшов чувака, який мені дуже класне рев'ю, типу, зробив на цей проєкт, пояснив, чому класно на Burning Man робити діджитал-проєкти, тому що там є така штука, як leave not trace, типу, після себе не можна нічого залишати, а діджитал-мистецтво, воно класне, тому що ти прийшов, включив, виключив і пішов. Типу, так. Ну, воно типу, робить щось зверху чи у там, нереальному світі, тому дуже класно презентувати мистецтво через віртуальні всякі штуки. От, а реальне мистецтво, ну, типу, потім всі займаються після Бьорна тим, що типу, чистять, тому що багато там пилок, всяких там, не знаю, там щепи, типу, з дерева, всяких там сміття такого плану. Коротше, цей чувак виявився, що він з артері. Артері – це спільнота, таке як кемп людей, хто курує арт-частину Бьорнмена. І він був один з типу, кураторів Бьорнмена по арту. Ну, прикольний, креативний такий дідусь. А виявився, що типу, там якийсь артом займається. Ми з ним про Чорнобиль поспілкувалися, про все. Ну, типу, він дуже розумний на різні теми. Коротше, ми приїхали в Україну і написали таку статтю, не пам'ятаю де, типу, на Вілі щось вийшло, про те, що як діджитал мистецтво змінює Burning Man. І нам всі сказали, дивіться, ви божевільні, яке типу, діджитал мистецтво? Це взагалі не мистецтво. Burning Man – це про... типу, про реальне мистецтво, зроблене своїми руками, якісь там інсталяції з дерева, все треба спалити і такого плану. Ми такі, ну, типу, окей, опа, настав ковід, і Burning Man сказав, ну все, ми йдемо, будемо робити віртуальний Burning Man. А ми такі, ми казали. Ми казали, і ми також, минулого року ми також брали участь, ми також там презентували там проєкт з віртуальної скульптури, ми брали участь у нашому кемпі, там зробив нереальну віртуальну програму, просто, типу, там, 7 діб вони щось робили, якісь лекції у них були, стріми, але не у Zoom, а, типу, у iSpace VR. Короче, дуже круто. І навіть у них Діпло виступав з DJ-сетом в Сан-Франциско, він грав на зеленому фоні, це транслювалось з вирізаним зеленим фоном, транслювалось в... Ну, він був поставлений, як називається, там на стейдж, типу, тобто він начебто реальний, а він був такий ж у як називається, в Microsoft HoloLens, і він начебто бачив цю публіку. Ну, коротше, просто діч якась. Ну, типу, ну класно, що ми казали, що типу там Burning Man діджитал мистецтво, типу, все-таки бах, через рік Burning Man на 3 чи 4 платформах вони його робили. Типу, ну, коротше. Так що. Так, ну і остання. Історія. Останнє питання, це про те, як, на твою думку, ну, та ця легкість, з однієї сторони, та, ну, там, що, якщо це письменник, та є літери в кожного, береш собі, пишеш, чи взяв олівець і та малюєш, що хочеш, і з іншої, ну, так само зараз з телефоном, та чи той же штучний інтелект, та, якісь там кілька доларів заплатив, і ти маєш доступ, можеш це курсифікувати, отримувати чи свапити обличчя. От, на твою думку, це, ну, якби збільшує якийсь об'єм та спрощує це? Чи це теж, ну, та питання промоції, якісь економіки, що? Та, у тебе, ну, дуже багато питань в одному. Так, я розумію, і шкода, що вже закінчується час. Ну, тоді я спробую це звести до одного про, ну, так, тоді NFT, про, ну, цифрове мистецтво, воно елітарне, чи навпаки, воно дуже демократичне? Ну, воно, типу, не, воно демократичне, дивись. Тут, напевно, ми як люди доволі змінились за останні роки. Насправді, презентація айфону була чи в 7-му році, я не пам'ятаю. Коротше, нещодавно ми про це там розповідали. Якщо не помиляюсь, в 2007 році був перший айфон. Якщо так подумати, то це просто жах якийсь. Тому що за 14 років, ну, може, за 15 чи за 14, ми змінилися, ми просто стали новими людьми,
і у нас новий соціум, і ми вже не ті люди, що були раніше, просто взагалі. Тому що у нас у кишені є типу штучний інтелект, у нас є Google, у нас є Вікіпедія, і ти знаєш все. І тепер тобі не треба запам'ятовувати це все, а треба знати, де взяти цю інформацію, як її користуватись. Ну, це дуже круто, тому що це спрощує там взагалі інновації і розвиток. От, але є проблеми, які через це, типу, тому що інформація може там зникнути, тому що інформація може там змінюватися. Ти думаєш, так, подивився один раз, ти не пам'ятаєш. Там написано одно, інший раз зайшов там інше, і такого плану. Тобто там і також технології вони змінюються. Навіть медіамистецтво, яке було перше, вже не мають тих комп'ютерів, на яких і програми забезпечення, на якому можна його запустити. Також є така проблема, наприклад. І таких проблем багато. І інтернет, і технології, і там кінцевість, там і карбоновий слід, який залишається, це електроніка, і кінцевість насправді рівня розвитку, тому що він обмежений там фізичним світом. Але люди, типу, розвиваються, і телефон, і нові засоби комунікації, якими є телефон, інтернет, і не тільки, це лише прояв нашого розвитку. І, звичайно, і наше життя, це трансформує нас. Ну, як раніше не було вакцин, чи раніше не було доступу до там нормальної питної води, чи до їжі постійно там і взимку, і влітку, да, і тому взимку там половина людей помирала, а влітку, типу, народжували більшість, типу, дітей. Народили, типу, 16 осіб, половина померла, чи там всі, чи, коротше, така була історія. Зараз це змінюється, і також осмислення реальності змінюється, і також мистецтво, яке осмислює цю реальність, воно, типу, також змінюється, воно не може бути тим самим, яким було типу 10 років тому чи 20 років тому. І тому воно, звичайно, що дуже активно змінюється, ця вся історія. Але ми це не розуміємо. Тобто ми от там подивились, да, 14 років від презентації першого айфону, типу ніфіга собі. А як мистецтво змінилося? Як ти кажеш, економіка змінилась? Да? Ми можемо там сплачувати. Люди, які живуть в Європі, вони навіть там досі не вірять в онлайн-банкінг, тому що вони звикли, що треба ходити в банк, стояти в чергу, щоб сплатити платіжки які. Ми можемо сплачувати в телефоні, там, підтверджувати транзакції через Face ID, тобто там притискаючи телефон, опа, типу, і телефон підтвердив все це. Ну, коротше, класні історії, і мистецтво, воно також трансформується, от, і це нормально. І, звичайно, що нові засоби комунікації і нові прояви змінення нашого життя, вони потребують нового артистичного художнього осмислення мистецького, тому це все і відбувається, от і все. Тому по-іншому бути не може. От, а чи це демократично, чи ні, це важко сказати, тому що треба дізнатися спочатку, що таке демократія по-нормальному. Тому що деякі кажуть, що зараз ще є якась привілей від того, що ти можеш там отримати цифрове мистецтво, але, наприклад, у майбутньому буде навпаки, тобто всі бідні будуть мати цифрові всякі там сервіси, скажімо так, навчання по інтернету, там що ще, да, типу в цифровому вигляді, і тільки багатії, да, будуть мати доступ до там живих людей, живої медицини, там і такого плану. Але це, звичайно, антиутопічні всякі такі штуки, тому що, можливо, ми просто помремо через новий вірус ковіду через 2 роки і все. Тому думати про те, що колись це буде так розвинено, типу, знаєш, що ми будемо жити в матриці, але комусь матриця буде жити краще, знаєш, і вони починають про це роздумувати, коли ми ще живемо в багнюті. От, тому я думаю, це доволі все цікаво. А всі ці не всі штуки, діджитал мистецтво – це просто прояви, по факту, розвитку технологій. І все. Ніхто не знає, що з цього буде. Можливо, воно відвалиться, можливо, воно трансформується, тому що пам'ятаєш, який був інтернет до Фейсбуку і Гуглу. Це був безмежний інтернет, де було все. Зараз тебе немає в углі, ну, типу, ти не існуєш. Я кажу, що є там темний інтернет. Це ті сайти, які там не індексуються і такого плану, що там, типу, ну, звичайно, що є Даркнет, от, це зрозуміло. Але, наприклад, є і та частина інтернету, яка начебто, типу, не попадає людям в око просто. От там вона є, от, і вона також доволі цікава, скажімо так. Але була якась неструктурована штука, вона стала структурованою великими. Ті, хто зміг це структурувати, вони стали великими мегакорпораціями, які коштують, які в інтернеті, а коштують реальні гроші. От, реально розвивається наше життя кожного дня. От, тому, я думаю, з мистецтвом така ж сама історія. Це просто новий виток еволюції людини. І тому мистецтво також еволюціонує. Ніхто не знає, до чого це призведе, але до чогось призведе в будь-якому разі. От, і зараз цікаво дивитися, як
люди намагаються нащупати, знаєш, це, типу, там експериментують. Ну, тому що це класно, тому що класичне мистецтво, воно нікуди не дінеться. Тобто ти, якщо подивився Джоконду, ну, один раз, ти, типу, наступного разу дивитися її сенсу немає. Вона тебе ніяких вражень, нових ідей від неї, да, ти, типу, там, не почерпиш. Тобто від книги можливо, да? Ти в дитинстві прочитав книгу, ти став іншою людиною, дорослий, прочитав, ну, клас, типу, є нові сенси, нове забарвлення. А з деякими, напевно, картинами також, але от ось нові ідеї, звичайно, що авангардне мистецтво, яке зараз цифрове, там більше за все цікавих ідей. Тому дуже класно буде дивитися і класно спостерігати, як це все еволюціонує. Можливо, на нашому ще житті ми щось таке ж цікаве побачимо.